Вони говорять мовою футболу. Він говорить мовою футболу. L'organisation Pologne-Ukraine. Всі говорять мовою футболу. Мова футболу. Рідному місту про рідний футбол. Отак ви почули мого друга і колегу Кирила Лукаша. Перший його голос пролунав на початку 245-го випуску програми «Мова футболу». Усім щирі вітання. Тут Дмитро Шевченко. Сьогодні, яке в нас число? 30 вересня 2019 року. Ну і, власне, понеділок на календарі. У нас 30 вересня 2019 року, і у нас другий випуск нашого 9-го сезону. Сезон для нас особливого, адже вже зовсім скоро, 20 жовтня, програма «Мова футболу» буде святкувати своє 10-річчя. А відповідно, для нас цей сезон є святковим. І у нас особливі гості приходять на цей сезон. Є така традиція в моєму футболі, що вересня до нас заходить в гості для того, щоб поговорити мовою футболу. Відомий український футболіст, а також нині тренер Андрій Березовчук. Андрій, радий бачити тебе в нашій студії. Да, я теж дуже рад опять оказаться у вас. Из года в год уже и правда традиция, что я прихожу к вам, и мы мило общаемся на тему футбола, и не только. Желаю процветания вашей передачи, чтобы она еще долгих лет существовала. Микрофончик ближе вот так вот. О, супер, супер. Да. Треба частіше все ж таки, вот. Не тільки раз перекладчик. Больше интересных гостей, чтобы людям было интересно слушать и узнавать что-то новое. Ну, власне, і будемо ми і цим займатися і сьогодні. До того ж, є про що говорити. За рік, знову ж таки, такий достатньо насичений рік прожив і наш сьогоднішній гость, да й ми також. Тому про це все і будемо говорити. Ну, і для затравки, насправді, я не знаю, як Дмитро Ігорович планував сьогодні нашу програму, але мені би хотілося... Мені би просто хотілося б одразу пригадати одну з яскравих таких подій для Андрія Березовчука, для футбольного клубу «Вовчанськ», яким він керує сьогодні. Це, звичайно, кубкова історія цього сезону, тому що достатньо хороший результат і, найцікавіше, непогана гра, коли ФК «Вовчанськ» до останнього тримався і, можна сказати, майже обіграв. Ну, трошки не вистачило, але... Я ще кажу, що гра була якраз... Я про це, власне, і натякаю, на те, що дуже достойно виглядала команда з лідером першої ліги, з одним з претендентів на вихід до еліти українського футболу. І ФК «Вовчанськ» показав дійсно таку героїчну і красиву гру. Як враження? Як це з фактично аматорським клубом протистояти на рівні з одним з лідерів першої ліги? Ну, во-первых, это интересно для футболистов, для болельщиков, для наших, я имею в виду тех, что вот с Волчанска, команда еще на таком уровне не играла, и многие футболисты не играли, и понятно, что всем было интересно, и хотели себя показать с наилучшей стороны, ну и в то же самое время проверить, на каком мы свете находимся, чего стоим. Ну и как, на каком свете? Ну, как вы видели, в принципе, более-менее. Есть, конечно, я как тренер для себя отметил минусы, которые у нас были, чего нам не хватает. А прежде всего, это не хватает физической подготовки и скорости, вот именно работы с мячом, мышления. Все-таки профессиональные команды тренируются каждый день, и у них это чуть-чуть лучше развито, чем у нас. Во всем остальном, не скажу, что у нас футболисты сами по уровню чем-то отличались. Вот просто чуть-чуть медленнее все делают. На какие-то доли секунды. С одной стороны, вроде это не кидается, но я это увидел сразу. Ну, цікава теж тут історія з протистояння саме з Оболонією. Я взагалі думаю, що якщо б ми вже тоді стартували, то якраз інформпривід був би гарний поговорити про цю всю історію ще тоді, коли відбувся цей матч. Я чого його і згадую сьогодні, тому що ще один такий пікантний момент був все ж таки протистояння Оболонії ФК «Вовчанськ». Це протистояння, можна так говорити, і якоюсь мірою вчителя і учня, тому що Сергій Кавалець все ж таки працював з тобою ще в «Металісті». І, в принципі, обіграти його – це якась додаткова мотивація була. Ну, почнемо з того, що зі мною не працював.
А, ты уже да. пришел позже, да? Да, да, он уже ушел, да. Но в то время, когда он работал, мы часто разговаривали, встречались в городе, ну, как бы были, ну, знакомы были, и в сборной пересекались часто, когда я приезжал. Поэтому где-то было интересно, да, все-таки, не настолько близкий, но в то же самое время недалекий человек от нас, да, и было интересно именно с ним сразиться. Я считаю, что нам все-таки где-то не повезло жеребьевкой, могло бы нам... Ну, власне кажучи, одразу, ну, взагалі, я...